На даний момент, на перший день у нас було запущено десь 70 рейсів, на даний момент вже їх більше, десь 80-90 рейсів. Це по Полтавській області, ну та приміські маршрути, звичайно ж. А між обласні поки що перевезення недоступні. З приводу людей, наприклад, які приходять до нас, які є правила, вимоги, так, яким чином саме можна прийти до нас. Коли людина приходить, обов'язково є масочний режим, це по рішення Міністерства охорони здоров'я саме. В масці може тільки зайти людина. На вході стоїть дезінфектор для того, щоб вона могла обробити руки. Розділені біля кас саме місце кожні півтора метра для того, щоб тримати дистанцію. Для нашого його приміщення у нас 456 квадратів. Може знаходитися 40 чоловік одночасно. Ну, такого ажіотажу поки що немає. Тобто, загалом близько десь 12, мабуть, 15 було в один час у нашому приміщенні на сьогодні.